Україна повинна мати сильне військо, маючи такого сусіда, як Росія. Вступне слово Петро Порошенко на Раді регіонального розвитку розпочав з теми армії. Тільки армія є запорукою безпеки кожного громадянина та всієї держави. За словами президента, військо, яке було розкрадене та знищене, довелося знову створювати вже в роки агресії Росії. Коли наша армія входить до найсильніших, найкращих на континенті, наші союзники нарешті запозичують у нас вже досвід у гібридній війні. Як президент, як Верховний Головнокомандувач Збройних сил України можу наголосити, які доповідають, сила Збройних сил України зростає щодня. Щотижня наша армія отримує новітню зброю, як вітчизняного виробництва, так і сучасні зразки. На зустріч Ради регіонального розвитку з'їхалися керівники різних структурних підрозділів Закарпаття. Говорити є про що, адже в цьому році очікується чимало змін у різних галузях. До прикладу, на Ужгородщині увагу зосереджують на ремонті доріг, будівництві амбулаторій та реконструкції районної залізничної лікарні, яка обійдеться в близько 50 мільйонів гривень. Ще стільки ж вартує будівництво Кам'янецької школи. Зараз діти змушені ходити на уроки до старої будівлі. Кам'янецька школа – це ще дуже важливе питання, що взагалі зараз діти навчаються в старій будівлі, будівлі, якій майже 100 років, це колись жандармерія була. А проєкт був виготовлений теж на будівництво нової школи десь років теж 6-7. Ну, так як вартість проєкту була досить висока, будівництво велике, то ніхто не брав його до уваги. Будівництво амбулаторій вже розпочинається, проведені торги. Буквально через місяць розпочнеться будівництво. Це Руський, Великі Комарівці і Батва. Що Закарпаття – край мальовничий, відзначив і президент. За словами Петра Порошенка, область повинна бути туристичною мекою. Ще пак, адже у планах відновити в'їзди до Закарпаття, де можуть з'явитися цікаві оглядові майданчики. За 2 роки планується відкрити 7 туристичних стоянок вздовж автошляхів за кошти ЄС, переданих до державного бюджету. Ну а Закарпаття виграло конкурс. Вже точно цьогоріч очікується відкриття й інших важливих та цікавих туристичних родзинок області, на які всі давно чекали. Це, наприклад, Буржавська вузька колійка і відновлення музею лісосплаву. Цього року вже цей музей лісу сплаву має бути зданий в експлуатацію, урочисто відкритий. І в галузі туризму, в галузі спорту, спортивних майданчиків по різних районах області, які ще минулого року були закуплені, і тепер чекаємо просто, коли потепліє, щоб їх здати в експлуатацію. Позаяк туризм підтримується фінансово кожного року. Це дозволяє неурядовим організаціям брати участь у конкурсах. Напевно, це дійсно один із таких пріоритетних напрямків, який на сьогоднішній день потребує уваги. Активним та плідним рік очікується в економічній сфері. Закарпаття з кожним роком показує високі показники надходження інвестицій з України та закордоння. За словами Дениса Мана, є інтерес з боку Нідерландів, Китаю. Найбільше це сфери туризму та виробництва. Зокрема, нині американський завод, який діє на Ужгородщині, розширив виробництво, з'явилось ще 2000 нових робочих місць. Ми спостерігаємо здебільшого позитивну динаміку за винятком 2 років, зокрема, один із цих років – це період військових дій проти України з боку Російської Федерації, і це досить суттєво впливає на інвестиції. Збільшення кількості робочих місць – це теж хороший показник, що сюди інвестиції йдуть. Зі слів голови Закарпатської обласної адміністрації Геннадія Москаля, ймовірно, це не останнє розширення заводу світового виробника в області. Може, я розкрию ще державну таємницю, яке ще має намір перевести з Угорщини виробництво сюди, в Закарпаття. От щоб розвинути гірські території, 4 адміністрації підписали угоду, в тому числі й Закарпаття. Для цього вже надійшло 72 мільйони гривень від ЄС. Будемо розвивати хаб, який буде в першу чергу відбирати регіональні проекти, буде фінансово підтримувати і, саме головне, буде залучати європейські кошти. Ми зараз чекаємо розвитку цього напрямку, ми як міністерство його підтримуємо, і ми чекаємо, що саме буде розвиток саме гірських територій за рахунок агенції регіонального розвитку. Зокрема, і про наболіле Петро Порошенко запевнив, що на Закарпатті цього року планують виділити рекордні 870 мільйонів гривень на ремонт доріг державного та місцевого значення. Йдеться про проект будівництва Берегівської об'їзної дороги, яка з'єднає угорський автобан з трасою Київ-Чоп. Роботи мають стартувати, як тільки дозволить погода, і вже після цього планують відкриття нового КПП. Це правильні інвестиції в правильному місці і в правильний час. Після відкриття пункту пропуску біля села Дійда будуть оптимізовані автотранспортні потоки між Україною і країнами Євросоюзу. І цього року ми очікуємо відкриття ще одного міжнародного пункту пропуску – Велика Палить-Надівич на українсько-угорському кордоні.
Голова Закарпатської обласної адміністрації додав, що після проблеми доріг другою для Закарпаття є катаклізми. Це реконструкція дам річки Тиса і Боржава на ділянці місцевими Вари і Бадалово Бериївського району. Нова дамба захистить від підтоплень 22 населені пункти. Реконструкція лівобережної захисної дамби річки Тиса, місцева Негетиня і Чорнотисово Виноградівського району. Дамба захистить від підтоплень 12 сіл повенерих споруд на річці Теребля в селах Колочава, Негровець, Синівір, Межівського району. Після обговорення всіх поставлених цілей Закарпаттю залишилось дочекатися тільки реалізації зазначених планів.